Покусані собаками містяни, стрілянина в Олександрії і найголовніше, чому ж скоротили громадський транспорт ввечері? Коротко розкажемо про головне. Я Юлія Бабак. Добрий вечір. Від укусів агресивного собаки постраждали як мінімум троє кропивничан. Сталося це вчора в мікрорайоні Масляниківки. Людей із травмами забрала швидка. Кому належить тварина та хто має понести відповідальність за напад, Анна Гончаренко з'ясовувала. Вот тут мы переходили с мужем дорогу, здесь как раз вот на вот этом месте, вот там со поворота вылетела собака, их было, я не знаю, ну штук, наверное, 7, ну кинулся вожак стаи, вот этот самый большой боксер, повалил меня на землю лапами, я упала, и он меня все грызнул за ногу, ну слава богу, был муж, отбил. Щодня кропивничанка Анастасія Акініна ходить цією вулицею. Каже, біля магазину, що поруч, часто бігають собаки, яких жителі Масляниківки раніше не боялися та навіть підгодовували. Втім, вчора від нападу однієї з них постраждала не лише Анастасія Акініна. Це вчора буквально. У нас було 5 пострадавших. Що сталося з собаками, без поняття. Тут же ж... Видите, проходная улица, сюда и сколько детей в садик ходят, в школу, конечно. Я за своего ребенка тоже боюсь. Після нападу свідки викликали патрульних та швидку. Трьом постраждалим медики надали першу допомогу на місці, а двох із них відвезли до травмпункту. По характеру травм в основному це легкої степені. Значить, у двох пострадавших це ссадини, і дівчинка там була молода, то така поверхнесна рана бедра. От, травми легкі. Люди зараз лечаться по місту жительства. Цю собаку жителі мікрорайону сьогодні не помічали. Тож припускають, пес має власника і, ймовірно, його просто випускають в день. За собакою 10 днів наблюдати, тому що це могло бути бешенство. Як я повинна за нею слідити? Ну, я к ній тепер боюсь підходити. Якщо пес має власника, то той повинен понести адміністративну відповідальність. У разі, якщо собака безпритульна, її повинні були б тримати у спеціальному притулку для тварин, якого в Кропивницькому немає. Тож, куди звертатися, аби прибрати з вулиці небезпечну тварину, Анастасія не знає. Втім, ситуацію просто так не залишить, вимагатиме дій від чиновників. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Стрілянину на площі Олександрії влаштував житель колишнього Знам'янського, а нині Кропивницького району. На щастя, ніхто не постраждав. Стріляв 23-річний чоловік у повітря зі стартового пістолета. Правоохоронці трактують дії юнака як дрібне хуліганство, за що передбачене адміністративне покарання. В діях даного громадянина вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, за що на останнього було складено адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Та матеріали справи направлено до Олександрійського міськрайонного суду міста Олександрії. Ще одну порностудію викрили правоохоронці в обласному центрі. Уже третю за півтора місяці. Останню організували двоє кропивничан. Порномоделями стали 10 дівчат-моделей віком від 18 до 25 років. При обшуках вилучили комп'ютери, фото і відео, а також пристосування для задоволення сексуальних та еротичних потреб. Наразі триває слідство. І новина, що сколихнула місто. Тимчасово зменшать кількість громадського транспорту у Кропивницькому. Все через зменшення кількості пасажирів, пояснюють у міськраді. Коли почнуть діяти нововведення та як на це відреагували, ми, звичайні містяни, дізнавалася Валентина Шаповал. Так виглядають зупинки у різних мікрорайонах міста у перші дні після локдауну. Кількаметрові черги утворилися через малу кількість громадського транспорту, нарікають кропивничани. Особливо зранку дуже погано. Уходить на це 40 минут, це як мінімум, а буває більше. Тролейбуси ж беруть тільки сидячі місця, а маршрутки також заповнені. Якщо це вихідний день, то це проблема. А якщо будні дні, то їздить транспорт. Він полупустий ходить, а народ на остановка стоїть. Скільки я сюди їхав з поселка Нового, 2 години стояв. Прийшли, поки там постоїте сюди-туди, поки доберешся, це ж час проходить. У мене батьки на Жадово живуть. То Жадово, от на Полтавську, дуже буває після 19-ї, отак от, в другій половині, то тяжкувато.
Втім, у міськраді свої підрахунки. Мало не транспорту, а пасажирів. Їх стало менше у 2,5 рази, каже начальник управління розвитку транспорту і зв'язку міськради Віктор Житник. Саме тому з 18.30 електротранс почне знімати автобуси з рейсів, а з 9 вечора їх буде всього по 2 на маршрутах номер 274 і 104А. По тролейбусам спостерігається, скажімо так, зменшення пасажиропотоку десь з 19.30. Суттєве зменшення пасажиропотоку і обсяги перевезених пасажирів. З 19.30 будемо теж скорочувати кількість рейсів на маршрутах до 21 години. З 21 години тролейбуси працювати не будуть. Залишиться лише на маршрутах номер 7 один тролейбус замість 5. І на 9 маршруті буде один тролейбус, на 10 і на 10А один тролейбус. Кількість маршруток не змінять. З 350 працюватиме трохи більше, як половина. У нас навантаження на і комунальний транспорт, і на приватних перевізників, крім пікових годин доби, це майже 50%. От. Тому то і проблема, що ні приватні перевізники, ні комунальне підприємство не мають надходжень, ну, скажімо так, нормальних для того, щоб забезпечити ті витрати, які вони несуть. Діяти нововведення почнуть вже з 1 лютого. Чи готові до цього містяни, ми розпитали у них. Чудово, що пішки ходити на роботу чи як? Я живу в районі Пацаєва, то як мені добиратися? Що місцева рада думає? Я навіть не знаю, що на це відповісти. Погано, звичайно. Ну, я не думаю, що це нормально є. Хай їх буде менше, але вони хай будуть їздити частіше по графіку, розумієте? Тому що більшість у нас це є частні структури. І коли хочемо, тоді їздимо, розумієте? Це не є норма. А тролейбуси, хай їх буде менше, але я знаю, що він по часу йде, розумієте? Я щось вже буду планувати. Ну, яка може бути думка? У мене ще внучка робота, до 5 робота, а на посолок Новий у 7:30 приїжджає. Стоїть усе на Богдана в очереді. Ну, яка ж тут може бути думка, якщо це не влаштовує нікого? Ну, они, наверное, как-то ж, ну, конструктивно к этому подходят. Видимо, в этом есть какая-то, как говорят по-украински, доцільність, коли они так делают. Ну, не знаю. Полупустые ходят автобусы и тролейбусы после 9 часов. Я не думаю, что это будет там большой удар какой-то по городу, по людям. Якщо це Попова, Жадова, і тобі треба на Полтавську, а тим паче ще й на або на Новомиколаївку чи Ковалівку, тим паче, якщо це люди старшого віку, то це дуже некомфортно. В принципі, вони і так не сильно добре їздили, але все-таки як-не-як на десятку можна було сісти тролейбус. А якщо вони після 21-го взагалі не буде чим добратися, ну тільки таксі, ну а не кожен зможе. Обмеження у кількості транспорту має бути тимчасовим, зазначили в міськраді. Валентина Шаповал, Володимир Чернишов, Сергій Бараньок, телевізійні новини CBN. Окремі рейси для школярів із селища Нового до закладів освіти обласного центру планує виділити Кропивницька міськрада. Виїжджатимуть вони о 7.30, аби діти встигли на заняття на 8 ранку. Перевозитимуть лише дітей до міських шкіл. З якого дня виділять окремі рейси у міськраді, поки не вирішили, втім зазначили, аби батьки звернули увагу на місцевий заклад освіти, до якого далеко їхати не треба. Раніше була така вимога, що учень повинен проживати в пішій доступності до закладу освіти. Тобто є в селищі Новому школа. Ну, я вважаю, що потрібно все ж таки повертатися до цієї роботи і що учні повинні навчатися в селищі Новому. Нагадаю, без додаткового автобуса через брак фінансів залишилися більш як півсотні дітей селища Нового. Що транспорту, який фінансувала Кропивницька міськрада, у дітей більше не буде, батьки дізналися у період локдауну.
5 мільйонів гривень на встановлення споруди найбільшого прапора в області, дофінансування будівництва 6 приймальних відділень медзакладів області та звернення до уряду. За ці та інші питання проголосували депутати обласної ради 8-го скликання на 2-му засіданні сесії. Про все докладніше Марія Тарасенко розкаже. Із нагородження кращих працівників освіти, медицини, військових та громадських діячів розпочалося засідання. Вручали нагороди очільник обласної адміністрації Андрій Назаренко та голова обласної ради Сергій Шульга. Заслужений працівник освіти України. Потім взялися за внесення змін до обласного бюджету. Зокрема, підтримали дофінансування будівництва 6 приймальних відділень медичних закладів. Серед них обласна лікарня, міська лікарня швидкої допомоги Кропивницького, міська лікарня Олександрії, районні лікарні у Гайвороні, Добровеличківці та Світловодську. На це виділили 29 мільйонів гривень. Нові приймальні відділення держава оснастить цифровими рентгенами, апаратами УЗД і МРТ або КТ-апаратами. Добудова цих приймальних відділень дасть можливість отримати медичне обладнання, як інформує Департамент охорони здоров'я, на 185 мільйонів гривень, при тому, що ще 55 в минулому році були залучені на будівельно-монтажні роботи. Встановити споруду найбільшого в області державного прапора – ще одне рішення, яке підтримали депутати. Виділили на це 5 мільйонів гривень. Точне місце його розташування ще погоджуватимуть. Є пропозиція, оскільки це проєкт може бути всіх громад, у нас 49 ОТГ, плюс обласний бюджет, щоб запропонувати всім об'єднаним територіальним громадам бути учасниками цього проєкту. Також депутати облради звернулися до президента, Верховної Ради та уряду щодо перегляду встановлених тарифів на газ, тепло, електроенергію та воду. Підтримати звернення щодо вжиття відповідних заходів щодо зниження тарифів за розподіл доставки природного газу для газорозподільних компаній, посилення заходів соціального захисту населення в умовах стрімкого зростання цін на газ, зокрема врахування Кабінету міністрів України і Верховної Ради України. РКП – це не якісь міфічні люди, це конкретні люди, які делеговані від 3 інституцій, від президента України, від Верховної Ради України, від Кабінету міністрів України, де в умовах монобільшості прослідковується відповідальність тих, хто приймає такі рішення в умовах, коли коронавірус, в умовах, коли економічна криза, в умовах, коли не настільки зростають доходи громадян України. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Унікальні свічки виготовляє пенсіонер із Бобринця Микола Росолов. Займається цією справою близько 8 років. Одного разу, побачивши по телевізору львівського свічкаря, чоловік вирішив спробувати і сам. Тепер витвори майстра замовляють не лише в Україні, а й за кордоном. За процесом спостерігала наша Ірина Вернигора. Процес створення свічки починається із заливання парафіну у спеціальну форму. Далі майбутній виріб майстер занурює у фарбу. На виготовлення однієї свічки Микола Росоло витрачає близько доби, а сам візерунок займає 10 хвилин. Є спеціальна така ємність, в якій знаходяться красителі, теж в розплавленому виді різного кольору фарби. От. І час від часу я погружаю в ті красителі в таку форму декілька разів, мабуть, десь 30-35-40 разів. От. Вона наростає, стає така товстенька. От. І далі я починаю вирізати різні, скажімо так, завитушки. Усі матеріали, які використовуються для виробництва свічок, абсолютно безпечні, говорить чоловік. Він не токсичний, він не вредний, він при горінні не виділяє ніяких канцерогенних веществ, тому коли горить свіча, це зовсім не шкідливо для організму людини і дитини. У створенні свічки велику роль відіграють кольори, розповідає майстер. Кольори, вони як ноти. Із 7 кольорів можна створити більше мільйона відтінків. Точно так, як музикант грає музику, він може як угодно ті 7 нот переставляти. От. Точно так і з кольорами. Перед тим, як розпочати виготовлювати свічку, я собі складаю план, які сочетання мають бути кольорів.
Ну, обов'язково має бути білий. Ну, обов'язково. Він відтіняє і дає побачити інші кольори. У своїй колекції Микола Росолов має тисячі свічок. Деякі з них поїхали до Хорватії, Норвегії, Фінляндії, Майамі, Швейцарії та Німеччини. У майбутньому чоловік планує відкрити власну крамничку. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вироби своїми руками завжди зігрівають душу, а процес захоплює особливо в негоду. Про неї, до речі, і попереджають нас надзвичайники. Детальніше про погоду розкаже Марія Тарасенко. А я зі свіжими новинами чекаю вас вже завтра. Вдягайтеся тепліше. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 27 січня очікуємо хмарну погоду, вдень місцями значні опади, ожеледиця та налипання мокрого снігу. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень та вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градусу із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря вдень та вночі коливатиметься від мінус 2 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. Надалі зниження температури повітря триватиме. Міцних морозів не буде, очікується невеликий, максимум помірні. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».